створити таке чудове у нас свято. Ви будете один серед нагороджених. Розкажіть, чому, власне, ви платите податок? Які плюси є? Чому кожна людина має сплачувати податок? Знаєте, у мене іншого вибору немає. Тому що існуюча система оподаткування, яка є в Україні, немає там страхового якогось такого, щоб було розкручено. Да? І у мене в родині є батьки, слава Богу, живі, здорові, тобто вони отримують пенсію. У мене є сестра з чоловіком, тобто у мене скрізь одні пенсіонери і одні діти. Мені приходиться платити податки для того, щоб вони мали хоча б якісь мінімальні кошти, щоб проживати. Так що тут питання дуже коротке, чітке, ясне. Варіантів практично немає. А на вашу думку, так, чи, власне, взагалі, система оподаткування зараз у нас в Україні, чи є вона на достатньому рівні, ось так, власне, можливо, досить європейських країн, чи не складно, чи це не забагато грошей віддавати стільки державі? Звичайно, що існуюча система, вона не є досконала. Звичайно, це є система, яка є, загальна, як скажемо так, держава наша на сьогоднішній день перебуває тільки в періоду будівництва. На превеликий жаль, ми не можемо собі дозволити пенсійну систему, яка є, наприклад, там в Норвегії. Вони вже на сьогоднішній момент мають накопичення там на 25, здається, чи 30 років наперед. І вони впевнені в тому, що пенсія буде, тому що розуміють, що та ж сама поклади нафти не є безмежними. Да? У нас немає таких ресурсів. І ми відносно молода держава, яка тільки становиться. Того, що є, це й недостатньо. Існуюча система теж має купу недоліків. І можна було би тягар якби там зменшити. Але якщо б зменшити тягар, то це повинно, щоб абсолютно все вийшло із тіні, що на сьогоднішній день залишилось. Це не так-то просто зробити. Відверто. Не так-то просто.